Газ і на світло, то треба і наші пенсії прирівнювати до європейських. Я не зверталась, бо я не сама живу. У мене там є і син, і невістка, та я не знаю, як усі наші доходи скласти, що з того вийде. Ще літо впереді, та щось будемо думати. Звісно, якщо ціни не поміняються на газ, то хіба тільки так до плит. Їсти, говорить. А опалюватися газом не дуже вигідно. Бог ще той знає, що там писати, що не писати. Ви про декларацію говорите, так? Ай. Угу. Ти розумні люди із освіту, та не знають, що з тим робити. А такі гімо в пенсії. Я не знав, що з нами роблять. Так могли розпуняти зарплату, пенсії, а потім так не мати ціни такі високі на газ, не так? Дуже багато там запитань лишніх, яких би не мали турбувати. Держава нас зовсім не питає, де ми що коли набирали, а на даний час вони нас дуже багато запитують. Хотіли би перейти на дерево. На даний час порахували нам, якщо в доларовому валюті, то в 1000 доларів тільки котел обходиться. 617. Або подивіться, скільки я нагоріла, допустимо, що я там роблю на один газ, прийти. Ну, бо я все виключила, вже в мене не було нічого. Стільки і все. І от тільки мені прийшло. Власне, про декларацію, а чому не заповняли? Там є дуже багато таких нюансів, що мені здається, ліпше не заповняти їх. Плануємо на осінь перейти на дрова, на вугілля, котел придбати інший.